Оперативна інформація. Зброю та боєприпаси виявили правоохоронці в одному з гаражів автостоянки «Південна-1». Обшук проводився зранку 8 лютого. На місці працювали співробітники карного розшуку Южного та слідчі прокуратури. До слідчо-оперативних дій були залучені вибухотехніки з обласного управління національної поліції. С работниками уголовного розыска Южинского отделения полиции была получена информация о том, что житель города Южный, который ранее принимал участие в боевых действиях на востоке Украины, хранит в гараже боеприпасы, а также оружие. Вот. 8 февраля 2019 года работниками уголовного розыска совместно со следователями и работниками прокуратуры проводится обыск гаража жителя города Южный. Предварительно уже выявлено и обнаружено боекомплекты и боеприпасы, также боеприпасы иностранного происхождения. Продолжаются следственные действия. Виявлені в ході обшуку зброя та боєприпаси вилучені та відправлені на експертизу. За нашою інформацією, господар гаражу був присутній під час проведення слідчих дій. По завершенню його запросили до поліцейського відділення для надання пояснень. Ведеться слідство.